Разом з міністром оборони України Рустем Умеров відвідали передові командні пункти. Міністр оборони відвідав командні пункти, військові частини і підрозділі у районі ведення бойових дій. Що зробили там? Заслухали командувачів угруповань військ щодо ситуації на ділянках відповідальності. Повідомляють про те, що обстановка складна, на багатьох напрямках потребує постійного контролю. Ворог здійснює регулярні штурми позицій наших військ. Ми стежимо за цим і за тим, що буде повідомляти, зокрема, і пан Сирський, і пан Умеров. Чекайте подробиць далі в нашому ефірі. Також закликаємо долучатися до боротьби з російськими окупантами. В марафоні «Єдині новини» триває великий збір для спецпризначенців Головного управління розвідки Міноборони. Збираємо 25 мільйонів гривень на новітню українську розробку – безпілотники «Сич», якими Україна нищить московитів навіть в їхньому глибокому тилу. Ми закликаємо долучитися і вас. Збір за QR-кодом, який ви просто зараз бачите на своїх екранах, щоб гарних новин про українську бавовну на російській землі стало ще більше. Отже, QR... ГУРМО безпосередньо веде бойові дії, і це засіб, завдяки якому ми можемо врятувати життя і наших бійців, і просто наших людей, тому що їм просто не прийдеться стикатись з противником один на один. Чим більше буде подібної техніки, тим менше буде стрілецьких боїв. Чим більше високотехнологічного озброєння, тим менше буде втрат. І зараз з нами на прямому зв'язку Віталій, керівник групи «Берсерк» Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Віталії, доброго ранку вам. Вітаємо. Доброго ранку. Трошки такої ранкової містики, але це необхідно для вашої безпеки. Дякуємо, що ви долучилися. Чи можемо з вами познайомитися? Розкажіть трошечки про себе. Скільки часу ви вже перебуваєте на війні, захищаєте нас, звичайних українців, які стежать за всім, що відбувається на фронті? І чи давно ви є командиром підрозділу безпілотних літальних апаратів? Так, дякую. Мій позивний «Берсерк». Я з початку повномасштабного вторгнення мобілізувався і проходив службу в багатьох підрозділах та зрозумівши, яка велика роль безпілотних технологій на сьогоднішній день, вирішив серйозно зайнятися цим питанням. От. Проходив багато курсів і врешті-решт робота над собою далася в знаки. На сьогодні я знаходжусь в одному з найкращих підрозділів і маю можливість застосовувати досить серйозні засоби, нищівні засоби, про які ми сьогодні поговоримо. От, командиром групи я вже десь більше півроку. Від загального до часного підемо. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ми оголосили збір на дрони. Загалом про роль безпілотних систем в сучасній війні, яка ваша думка, наскільки вона визначальна? На сьогоднішній день це незамінна річ. Ну, як всі говорять, в кого будуть найкращі технологічні рішення, той матиме перевагу на полі бою. Дуже важливо, що БПЛА нарешті виокремили в самостійний рід військ. Я думаю, що ми ще далекі від того, щоб техніка повністю замінила людину на полі бою, але ми вже бачимо, яка велика роль повітряних, наземних, морських дронів у війні. І Україна фактично на сьогоднішній день стала лідером у виробництві новітніх безпілотних технологій. Пане Віталію, подобається мені птах Сич, подобається мені ця назва. А скажіть, будь ласка, чим вам особисто подобається безпілотний літальний апарат з такою назвою? В чому його переваги? Переваги його досить суттєві. В нього є аналогічні засоби, але вони не переважають його, так як дальність його і можливості враження об'єктів за 50 кілометрів від лінії розмежування, а це та зона, куди артилерійські системи вже не достають. От, тому ворог саме в цій зоні розміщує протиповітряну оборону, це засоби ЗРК, це радіолокаційні станції, і ми мусимо шукати якісь засоби, і ми його знайшли, це Сич.
яким ми достаємо і вражаємо. Пане Віталію, поки ми з вами спілкуємось, я хочу нагадати глядачам, що кожен може долучитися ось до цієї важливої місії. І потім, коли побачать результати діяльності, роботи цього безпілотного літального апарату, сказати: «Ой, я так само допоміг, як і інші». Тож ви бачите QR-коди на ваших екранах, долучайтеся, допомагайте ГУРу для того, щоб у них був власний СИЧ, який би охороняв українське небо. І в нас є ще півтори хвилини. Пане Віталію, теоретичні розкладки, зокрема, з приводу сича, вони є в загальному доступі, зокрема. Але, судячи з ваших слів, ви мали безпосередню практику так, роботи з цим сичом. Можливо, там поділитесь якимись подробицями успішних операцій, якщо це безпечно, звісно. Були випадки, коли під загрозою була певна місія, і саме Сич врятував цю ситуацію. Було оперативно прийнято рішення відправити Сич на враження. Це були радіолокаційна станція Каста. Також це були спостережні вежі, з яких коригувався вогонь ворожої артилерії. І місія була врятована, успішно виконана. Пане Віталію, ми дякуємо вам за те, що ви робите, і сподіваємось, що цей збір буде закритий найближчим часом. Усіх глядачів закликаємо долучитися на придбання і створення сичів. Ви бачите всі дані на ваших екранах, зокрема QR-код, не будьте байдужими. Дякуємо ще раз. Віталій – керівник групи «Берсерк» Головного управління розвідки Міністерства оборони.